Добрий вечір. Ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Донбас. Мене звати Сергій Окішев. Зі мною працює Наталя Маленка. І про новини спочатку стисло. Виплатити борги і зарплатні та не закривати шахти. Гірники Донбасу вийшли на акції. Я сподіваюся, що нас услышать. Наконец-то виплатить нам задолженість за заробітну плату за 2 місяці. Мобільний офіс на колесах сьогодні вперше приїхав до села Іванівське, яке цьогоріч увійшло до Бахмутської ОТГ. Ми предоставляємо соціальні, адміністративні і другі публічні услуги. Переможців творчого конкурсу «Сіверський Донець» «Учима молоді» нагородили сьогодні у Слов'янську. Кожен раз радуєшся, тому що у дітей така чистота, така іскренність подачі і восприйняття всього цього. Гірники шахти «Карбоніт» та їхні сім'ї приєдналися до всеукраїнської акції підтримки гірничої галузі. Її організували представники Незалежної профспілки гірників України. Чого вимагали шахтарі Луганщини – далі в сюжеті. У 8 ранку біля шахтоуправління збираються дружини гірників шахти «Карбоніт». З собою принесли плакати. За півгодини до них приєднуються чоловіки. Зараз на цій акції зібралася, виїхала зміна. По-моєму, другий участок, якщо я не помиляюся. Вийшли просто, ну, навіть звичайні люди, які живуть. Якщо, допустимо, підприємство закриється, то це буде екологічна катастрофа для всього поселка. Тобто людям реально прийдеться сюди уїхати. Життя тут просто нереально буде. Євген працює у шахті в забої. Каже, добувати вугілля доводиться вручну через недофінансування. Я хочу працювати, заробляти і заробляти собі льготний стаж на цьому підприємстві. І не купувати за свої гроші піки, пружини, як приходиться зараз. Роба, спецовка за свої гроші, потім віддають її, коли там через півгода, блін, взагалі ніякої матеріальної бази. Ми побачили в Фейсбуці обращення Незалежного профсоюзу України о мирній акції сьогодні і вирішили її підтримати, тому що на даному етапі наша шахта знаходиться в дуже плачевному стані. Прийшла бумажка з Києва, як її називають, бумажка, на закриття нашої шахти. До учасників акції вийшов помічник директора шахти з правових питань Петро Клопотюк. Я лично розмовляв з директором Лисенко Ніколай Анатольович. Він сказав, що питання про закриття шахти не стоїть. Це його слова. Нет закриттю шахт! Нет закриттю шахт! Нет закриттю шахт! Сергій Окішев, Олександр Мляков. Новини на Суспільному. У Роденському, що на Донеччині, шахтарі перекрили трасу Покровськ-Добропілля. Мітингували через невиплату заробітної плати. Гірники не отримують гроші з жовтня. Подробиці дізнавалася Юлія Санельченко. На трасі Покровськ-Добропілля зібралися з півсотні людей з плакатами. Це гірники вугільної компанії «Краснолиманська». На мітинг вийшли через невиплату заробітної плати. Я сподіваюся, що нас услышать. Наконец-то виплатить нам задолженість за заробітну плату за 2 місяці. Уже пора аванс декабря давать. Ну, мы же привыкли, у нас на предприятии такая политика. Мы привыкли и приучили их, этих наших руководителей, то, что аванс нам не дают, нам дают только зарплату. Да? Ну, и то, когда они захотят, а не мы. Наш уголь никому не нужен, потому что уголь закупается у России по очень дешевой цене. Наш уголь лежит на складах. Наше руководство не может решить проблему. Люди голодные, дети голодные, праздник идет, никто ничего не купить не может. Ні дітям, ні собі, ні, відповідно, долги, кредитки, кредити ростуть. Нікому нічого не цікаво. Комунальні услуги. На знак протесту гірники перекривають трасу. Пропускають лише машини із дітьми. За годину акції у черзі збирається з десяток вантажівок. Серед них і машина Валерія. Чоловік каже, через запізнення його сьогодні оштрафують. От я їду, мені час завозиться. Як я можу на 8 часов ще попасть в Запорож? У них проблеми, у нас проблеми. Ну, получается, как бы сказать, они вроде свое отстают, а с другой стороны вроде и поддерживают, а с другой стороны вроде трошки и розгорбляють. Озвучити позицію керівництва шахти до мітингувальників приїжджає голова профкому Валерій Щепотін. За словами чоловіка, вчора ситуацію на шахті обговорювали у Києві. У нас був розговор про те, що ці письма і всі ці міри, які ми підприємаємо, написали письмо президенту, написали міністру. Допустимо, по другим підприємствам потрібні якісь средства. У нас єдина проблема, чому не беруть український уголь, чому покупають в інших містах, чому останавливаються електростанції, чому останавливаються шахти і як можна допускати до того, що шахтери залишаються
без заробітної плати. Гірники вугільної компанії «Краснолиманська» на мітинг виходять втретє. Раніше перекривали дорогу до шахти. Юлія Синельченко, Євген Янько. Новини на Суспільному. Сьогодні близько опівдня у Мар'їнці бойовики смертельно поранили місцевого жителя. Про це розповів пресофіцер Центру операції об'єднаних сил Дмитро Чалий. Службовцям від складу об'єднаних сил було оперативно організовано евакуацію пораненого сильного ворожого вогню у секторі обстрілу. Проте, на жаль, знайти чоловіка не вдалося. Він помер дорогою до лікарні. У Харкові попрощалися із нацгвардійцем Сергієм Михальчуком. Поховали бійця на Алеї Слави, що на 18-му міському цвинтарі. Попрощатись з Сергієм прийшли рідні, друзі, побратими. У цій колонії військовослужбовці Національної гвардії, друзі та родичі загиблого на Донеччині 21-річного розвідника Сергія Михальчука. Так, на Алеї Слави у Харкові прощаються з бійцем. Душу раба твого Сергія спасе у покой. От там. Перша вчителька Сергія Михальчука Ольга Науменко показує його шкільне фото. Говорить, у Сергія двоє братів та троє сестер. Він був наймолодший у сім'ї. Мудрість, мабуть, у нього вже була. От я от, ну, вчора ж так от, коли побачила і не повірила своїм очам, так скажемо, що це учень мій. Сергій був старшим кулеметником у взводі розвідки бригади швидкого реагування Національної гвардії. Прийшов туди рік тому, пригадує його побратим з позивним тренер. По життю він був такий добряк тихоня. Він не багатослівний, але своїми справами показував, що він дійсно душа колектива. Так, в нього були плани, як і у всіх молодих людей, купити квартиру, одружитись. Були плани на життя, але бачите, як ворожа міна, вона все обірвала, ці плани. Нацгвардієць помер 14 грудня під час обстрілу українських позицій поблизу селища Новолуганське на Донеччині. Собою Сергій прикрив від міни товариша. Той нині у військовому шпиталі, каже командир військової частини Іван Миропольський. Більшу частину осколків взяв на себе, отримав поранення, несумісні з життям, при цьому врятував життя товариша. Представили до найвищої нагороди, до звання Героя України посмертно. Світлана Стеценко, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків. Мобільний офіс на колесах сьогодні вперше приїхав до села Іванівське, яке цьогоріч увійшло до Бахмутського ОТГ. Фахівці управління праці та соцзахисту населення і Центру надання адмінпослуг консультували жителів села щодо соціальних виплат, пільг, субсидій тощо. Жителі Іванівського зібралися у центрі села. Чекають на мобільний соціальний офіс, який вперше приїхав до цього населеного пункту. У мене такий вопрос. Я висчитала, скільки стоїть? 200 кубов, так? Висчитала. Мінус льгота. Різниця в оплаті. Так я розумію. Я оце хочу спросити, можу я тут оцей розрахунок писати чи не можу? Квоти у мене у сина, і на світ на воду прийшли, хоча по закону написано, що спочатку йде газ, і банк як відповів мені, що це, Горгаз не заключив з ним договір. Як це вони до сих пор не заключили? 2 місяці вже. Мобільний офіс – це автомобіль, який за 20 хвилин трансформується у приміщення площею 30 квадратних метрів. Одночасно вміщує до 16 людей. Тут є світло, інтернет, приймають відвідувачів 4 фахівці. Обязательный платеж вообще отменяется, потому как сейчас монетизирована субсидия. Вы получаете ваши деньги. Вот она сумма вашей монетизации. 1892,90. Это сумма субсидий. Мы предоставляем социальные, административные и другие публичные услуги. То есть приезжают представители управления труда городского совета, представители ЦНАПа, тоже Бахмутского городского совета. Также на основании заключенных меморандумов мы можем пригласить, если у людей будут возникать вопросы, представители пенсионного фонда, центра занятости, представители Бахмут-Воды и Умвель-Бахмут. Это предприятия и организации, с которыми у нас заключены меморандумы. Очень удобно. Я уже не могу далеко ходить и далеко ездить. Поэтому мне удобнее сюда прийти.
Автомобіль-трансформер коштує 4 мільйони гривень. Управління праці та соцзахисту Бахмутської міськради користується ним з 23 жовтня. Іванівське – третє село, куди приїхав мобільний офіс. За словами Наталії Коваленко, наступні виїзди планують у січні 2020 року. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному. Медаллю імені Флоренс Найтінгейл нагородили голову станично-луганського представництва Червоного Хреста Наталію Яковлєву. Її видає міжнародне представництво Червоного Хреста, що у Женеві. Це друга така відзнака в історії регіону. В усьому світі їх 1483. Така награда – це дуже рідка, звісно, неожиданно. Никто не думал, никогда я и не мыслила, в принципе, работавши, не думала о том, что кто-то будет какие-то давать награды. Наталя стала однією з 29 жінок, які отримали медаль цьогоріч. У Червоному Хресті майже 20 років вона працює патронажною сестрою. Это сестры, которые оказывают, производят патронаж, наблюдение на дому. От самого елементарного – пойти в магазин приобрести продукти, в аптеке лекарства, до медицинских манипуляций. И во время конфликта, который в 2014 году произошел, мы оказывали помощь внутрипереміщеним местным жителям, содействовали им, оказывали помощь продуктами. На Донеччині триває арт-перемир'я. Це національно-мистецький проєкт, за яким другий рік поспіль актори Запорізького театру лабораторії «Вія» безкоштовно показують вистави для дітей з прифронтових населених пунктів. Цьогоріч для 3000 з Красногорівки, Мар'їнки, Солидару, Миронівського, Парасковіївки привезли казку «Хоробре серце, косі очі». Сьогодні спектакль показали у Світлодарську. Деталі у сюжеті. Музичну казку «Хоробре серце, косі очі» актори Запорізького муніципального театру «Вія» показують дітям у прифронтовому Світлодарську. На Донеччину за мистецьким проєктом «Арт-перемир'я» приїхали вдруге. Год назад ми приїжджали з казками «Малыш Карлсон», а зараз ми приїхали з казкою «Косі очі, хоробре серце». Казки у нас теж такі не зовсім традиційні, а вони більш сучасні і учать дітей добру, щастю, що таке хитрість, обман, як з цим боротися, на добро завжди побіждає зло. Вистава триває годину. У процесі гри головні персонажі спускаються зі сцени до глядачів. Не треба лиш боятись, не треба боятись вовків, і можна лупцювати. Тут детки, к сожалению, тише. Чем ближе к серозоне, тем тише детки. И тем ярче нам необходимо играть, ярче необходимо их заводить, чтобы они хлопали, радовались и получали эмоции вообще от спектакля. Сьогодні виставу подивилися зо 500 дітей із Світлодарська та навколишніх селищ. За підтримки штабу об'єднаних сил її показуватимуть у 6 прифронтових населених пунктах області. Щойно повернулися з Миронівського. Там більш ніж 300 дітей було на наших виставах. Сьогодні Світлодарськ, завтра Солидар та дитячий будинок у Парасковіївці, потім Мар'їнка, Красногорівка. Ми очікуємо, що більш ніж 3 тисячі дітей війни побувають на святкових виставах, отримують подарунки. За благодійним проєктом, каже Борис Кутовий, до Солидару привезли і україномовні книжки. Ми передаємо до 100 бібліотек Донбасу майже 500 книжок української мови. Я маю честь передати свою книжку, яка називається «Листи з далеку». Це дуже добра, дуже гарна книжка. Я написав її, більшу частину цієї книги я написав тут, на Донбасі, у вигляді листів-оповідань своєму маленькому сину. Ця книга адресована не тільки маленькому хлопчику, але усім дітям України і насамперед дітям Донбасу. Декілька примірників автор підписав і для журналістів «UA Донбас». Надія Задорожня, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Переможців творчого конкурсу «Сіверський Донець очима молоді» нагородили сьогодні у Слов'янську. 13-й рік поспіль його проводить басейнове управління водних ресурсів за підтримки Донецької облдержадміністрації, дитячого фонду ЮНІСЕФ та ОБСЄ. Що конкурсанти представили на суд журі цьогоріч, бачила Наталя Нагорна. Сіверський Донець в обрамленні пластикової пляшки.
Так, через об'єктив фотоапарату побачив річку, біля якої виріс студент Слов'янського енергобудівного технікуму Андрій Шапошніков. Його світлину визнали найкращою та присудили перше місце в номінації. Від хвилювання хлопець знітився. За нього розповідає його однокурсниця Аліса. Он хотел показать экологическую проблему Северского Донца. Вот если посмотреть, спуститься вот к бережку Северского Донца, то можно увидеть, что там валяются бутылки, валяются пакеты. Просто люди приходят, отдыхают и за собой не убирают. И це ненормально. Переможниця у номінації «Малюнки» – десятикласниця першої слов'янської школи Карина зобразила Сіверський Донець та його береги без сміття. Каже, те, що його там повно знає і сама бачила під час екологічної акції. Та малювати таке не схотіла. Коли ми збирали сміття, ми, мабуть, десь 6 пакетів повного сміття знайшли. Там була не тільки я, ще й студенти технікуму, і ще й співробітники басейнового управління, тому я б сказала, що вони досить забруднені. Хотілося донести, мабуть, красу цього місця, що це місце потрібно зберегти від бруду, від знищення. Окрім малюнка, Карина представила ще й дослідницьку роботу. Отримала за неї диплом другого ступеня. Перемогу ж у цій номінації виборола Поліна Тендітна з Лимана. Вона написала про Сіверський Донець казку. Я сама за гороскопом рак, і тому дуже полюбляю воду, водне середовище. І для мене проблеми збереження – це дуже важливий момент. А чому сміттєві ріки, пластикові береги? Ти таким побачила Сіверський Донець? Так, бо на даний момент пластик – це проблема. І він всюди. Серед конкурсних малюнків, світлин та досліджень – агітаційні плакати, прозові та поетичні твори. Кожен раз радуєшся, тому що у дітей така чистота, така іскренність подачі і восприйняття всього цього. Ось, наприклад, вірш «Донець наш величний» – це Багнюк Рима, 17 років, місто Слов'янськ. Як вона пише, «Донець наш величний, перлина Донбасу, любов і пошана до тебе не згасне». Потужна артерія, водна Донець, ти чистий і щедрий, природи вінець. Участь у конкурсі цьогоріч взяли понад 800 школярів та студентів віком від 7 до 23 років з Харківської, Луганської та Донецької областей. З них близько 500 дітей саме з Донеччини, розповідає начальник Сіверсько-Донецького басейного управління водних ресурсів Сергій Трофанчук. У цьому році піднімається тема безфосфатних порошків і пластифікації. Тобто пластику, який часто викидається на берег річок. Ми кажемо дітям, скажіть навіть своїм батькам про те, що є вже миючі засоби, які можна використовувати безфосфатні. Що це дає для річки? Тобто, якщо ми перейдемо на безфосфатні порошки, ми не будемо бачити наші річки зелені літом, коли цвітуть синьо-зелені водорослі. Усі учасники отримали дипломи та подарунки. Переможцям, поміж іншого, подарували термоси, аби діти користувалися ними замість пластикових пляшок, екологічний глиняний посуд та полотняні торби. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Якщо вам є що розповісти Суспільному, телефонуйте до редакції за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.